190 мільйонів євро витратили на будівництво найпотужнішої електростанції в Україні. Побудували таку в Нікопольському районі на Дніпропетровщині за рахунок інвесторів. Роботи тривали 6 місяців. За словами генерального директора ДТЕКу, це світовий рекорд. Нова станція вироблятиме 400 мільйонів кіловат-годин електроенергії. І це дасть змогу забезпечити світлом більше 200 тисяч домогосподарств. Над будівництвом та проєктом станції працювали українські спеціалісти, а обладнання було завезено з Європи та Китаю. Самые лучшие последние цифровые технологии были использованы для строительства этой электростанции. И я убежден, что к нам будут приезжать учиться, как можно такие проекты реализовать в такие сроки и с таким оборудованием. Це особливо важлива екологічна складова таких інвестицій, тому що ми найзабрудненіший регіон, на жаль, на сьогодні якраз у повітрі, да, по викидам у повітрі. І такі проекти, вони підкреслюють важливість екологічної складової. Тобто це і енергетика, це чиста енергетика, і це зниження викидів у повітрі.